Давай, читай щось. 15-20 хвилин і все зроблено. Everybody is... Ну, яка це буковка? Я не пам'ятаю. Блін, а як це так, що ви алфавіту не знаєте? Ну, ми ж не винуваті, що той карантин. В третьому класі я на 11 знала. Але коли почався карантин, я деякі букви позабувала. Доці, ти що? Давай я тобі ось прочитаю один рядочок. Everybody is having a I good time in Magic Land. Ну, пробуй, доці. Мені кажеться, що там взагалі так не читається. Міняй віршика на все, що угодно, що ти хочеш. Аби тільки сказали, так то кажуть. Три заветних цих речення. Катя, пацанка, любить таранку, босяки, рибаки, хотять твої руки. Аби донечка розказала вірша, татко пробував її умовити. То розкажи мені гарну віршик. Не боюсь. А воно взагалі як риба об льод. Підкупити. Хочеш нові краски? Да. А віршик розкажеш? Задобрити. Папа, дай мені вуйку. На горку? Так. Да. Роби, що хочеш, думай, господі. Стаканчиком морожену? Да. А віршик розкажеш? Понімаєш, а? Труба. Потім почав просити. Раз, повтори і все. Я тебе більше нічого не прошу. Не боюсь. І навіть на жалість давити. Я хочу цю аністокалію. Не можна. Двохлітня дитина? Випиває мозг. Я з тобою по-чоловічески резоную, як з скотиною. Три речення. Скажи все. Все. Три речення. Галімих маленьких три речення. Я даю мамі. Та це якийсь. Юрко, вставай на гречку. З малими не вийшло. Може, зі старшими легше буде. 8 на 5 скільки буде? Буде 45. Ну як ти вчила цю фігню, що ти не знаєш, блін, скільки? Що ти посмотриш в цій книжці і все? Давай ще раз ці три почитай, поки ти буде по них спрашувати. Не хочу. Ну, Орянчик, задання буде зараховане, якщо ти будеш табличку знати. Це папине задання, чого я должен страдати? 7 на 5. 7 на 5? 45. Аріан, 7 на 5, 35, Аріан. А, 7 на 5? Я думав, 5 на 7. Я взагалі не розумію, нахто мені та табличка. Я не хочу її вчити. Якщо ти не вивчиш, я тобі не дам гроші на морожене. У нас отакі здівання над дітьми. Ти що, мене на машині будеш учити? Прикинь собі. Ні, ну ти шутиш. Владі, задання – це вам не шутки. Я ж пообіцяв тебе навчити, я тебе навчу. Я був щасливий, зараз поїдемо. Їдь швидше, виварка. А якщо я щось не так буду робити, на мене теж будеш кричати? Не можна кричати. Я на гречці не хочу на колінах стояти. І що, навіть свою ластівочку синові довіриш? Господі, я не хочу навіть про це балакати. Вообще, тьфу. Я такий не поняв. Кататися він буде на зілові. Я так і знав, що буде якийсь подвох, що папа свою ласточку нікому не дасть. Все, стій. Достав якісь там дерев'яшки з тряпками. Достав якісь кавуни. Що ти це чучело якесь робиш? Це люди. Ти будеш вокруг них змійкою проїжджати. Я був просто в шокі, як це так. Толком не об'яснив цій машиніст, з якій фішки. Каже, залазь давай, будемо їхати. Хаїдо. Тренірується. Ну, вибору вже не було. Прийшлось залазити в той ЗІЛ. Уже двері вмієш відкривати, уже хорошо. Ще якісь інструкції будуть? Нажимаєш, відпускаєш, потихоньку даєш газу.
Раз, туди-сюди. Я великої задачі не ставив. Візьми отак от двох хобітів об'їхав, на третьому повернув, раз, газу, поїхав. Отпускай сцепління, пішов. І газку, газку, давай газку. Газку зараз заглохне. Повертай, швидше. Швидше, я знесеш усе. Як ти все таке можеш робити? Я не можу поняти. Сцепління, тормози. А тепер виходь, подивись, що ти наробив. Подивись. Раз, два, три трупа за 200 метрів. Одному руку одламав, тому голову прощавив, третього вообще нафиг переїхав. Я не вмію їздити, мені одразу ці фішки поставив. Ти без здарності нічого не можеш, зафартушений маменький синок. Подивись, що ти з ним зробив. Що це, їзда? Чотирирешневе. Що? Крейді Фрог, понімаєш, за рулем. Бе-бе-бе-бе. Такий з**. Короче, начав на мене таке там розказує, що просто на голову не налазить. Хіба тут можна нормально балакати? Читай, бери, время включай. Покачал колеса. И заходю я в хату. Галина? А. Сейчас мы идем кататься на велосипед. Не могу. Научишься сейчас? А если я упаду, у меня будет бабка тут, тут. Есть даже вот для голов. Я такой шлем. Есть на локтике и на коленка. Где? Ну, я не знаю, можно скупить. Сейчас, блин. По-другому я не буду учиться. Ну, сейчас я сделаю. Медвежок где твой? Давай на спину поставим медвежок, завяжем. Что оно будет? О. А? Зачем? Как зачем? Чтобы если даже упадешь, чтобы тебя, ну, ты упала на мяч. Понял? Заупаковал ее, короче, замотал. Медвежка, короче, один, второго. Падай. Ай. Все, давай, давай. Она смеется, довольна, все. Нормально? Да. Ты похож на космонаута. Я была похожа на бабата. Сейчас, подожди, как дети с Эйбустан. Ай. Одну шапку, смотрю, такую, ну, слабовато, что. Давай еще одну. Мама, она будет защитная. Шапка, короче. О! Такая смешная была, ну, це просто жесть. Как раз докручивал уже той велик. Макс выходит из Ангелины. Блин, выходит, как той робот. Я говорю, что она будет крутиться, там не повернутися, не крутнутися. На улице плюс 40, и еще и в игрушки эти закутать. Ну, уже готовы в бою. С Ангелины я знаю, что оно точно получится, потому что она, ну, папина дочка. Я сейчас скажу, она все сделает. Вот такого очка папа катает. Видишь? Вот так ты должна кататься. Так, держи руки. Мне было важко ножки загнать в коленках. Ручки было важко, потому что скотч тут был приклеен. Еще было дуже жарко. Крути, держи руль нормально, равновесие. Я думала, что это между мишками будет весело, с ними важко кататься. Не можу кататься. А ты хочешь учиться кататься? А? Я вообще не хочу на нем уже учиться. Хочешь ты, не хочешь. Учись. Это не мои проблемы. Твои проблемы — крутить педаль. Я обиделась, потому что папа меня заставлял. Такая лица у нее была. Уже если, ну, уперлась, все, оно не получится, все. И ушла до дома. Фук, и все, ну, начал психовать. Как его учить, ну, реально, вот скажи, как?
Просто взять той лісапет, викинуть його на горіші і все. Сашко зі своїми теж далеко не заїхав. Крути педалі, Тьома. А я? Вперед крути. Ну, він не розуміє, що це таке крутить педалі. Що? Що все? Я хочу на цьому сікати. На цьому не треба катати. Дарився? Упала. Де вдарився? Я буду втіча. Андріан, іди сюди, Андріан. Посадив її. Я тебе ззаді держу, ти просто крути педалі. Давай. Педалі не можу подяча крутити вперед або назад. Крути, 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 крути. А, вони не крутяться. Тоже дуб дерево. Крути, крути, не останавлюйся, Андріане. Крути, не останавлюйся. Все одно не виходить крутити педаль. Блін, ніякого продвіження немає. Ух. Так що, Бодя, короче, приймай ласточку. Тільки смотри, щоб з ласточки було все нормально. Трясся на цій своїй машині і вже, от це якась Феррарі, а не Жигуль. От. Сплення, тормоз посередині, ти знаєш, да? Да, да. І газ. Надо очень нежно с ней. Шо, погнали? Угу. Не труситься серце, ну? Ні. Я переживаю просто, щоб нічого з тієї машини не було, щоб вона не заглохла, щоб він не почав мені опять нерви свої показувати. Коротше, давай, заводь. Не може бути такого, щоб, ну, моя ласточка, щоб не завелась. Давай, заводи, держи ключ. Ноль, она что-то там, что за фигня. Смотрю, там один провод, короче. Пускай старше. Гоп, и все, завелась. Чувствует хозяина, ласточка, ё-моё. Газу чуть, газу. Приехал 2-3 метра. Фу, ласточка, все, скинула копыты. Ты что, блин, опять наделал, я вообще не могу понять. Санек, давай буксир, короче. Только садится, опять начинается цирк. Опять цей цирк. Так. Баран, блин, или что? Реально, он не может нормально с ней, ну, справиться. Смотри, блин, ну... Що я буду толкати у кожен день? Це не я. Ця машина сама по собі глухо. Це... Такі нерви мені брали, що вже і на машину починаю, ну, нервничати. І на нього, блін. Я так і знав, що це все закінчиться психами, криками. У папи по-другому ніколи не буває. Не хочу я її вчити на цю машину, тому що я її поламаю. І взагалі я не хочу її вчити, і все.